Хустська спеціалізована загальноосвітня школа-інтернат перших-третіх ступенів Закарпатської обласної ради нещодавно відзначила 70-річчя навчального закладу у обласному театрі драми та комедії. Це надзвичайна подія для нашої школи, тому що це ювілей. 70 років від дня заснування Хустської школи. Передували, звичайно, цьому інші події, 65-річчя, 60-річчя і інші ювілеї. А сьогодні ми маємо таку визначну подію. Ті, хто зараз працює з дітьми, це колеги мої, це вчителі, це вихователі, це інші працівники школи, вони чекали цього свята, тому що це є результат їхньої роботи. І ми гордимося результатами роботи Хустської спеціальної школи. Війна внесла свої корективи у проведенні ювілею. Але не дивлячись на складну ситуацію в країні, свято все ж таки відбулося. Готувалися ми з самого початку навчального року, з вересня місяця. У нас вже почалася підготовка. Ну, в зв'язку з цими подіями, які зараз у нас в країні, то ми так, трошки скромно, але вирішили все-таки відсвяткувати. В програмі свята передувала кропітка та довга підготовка. За словами організаторів, до проведення цієї події доклали руки всі, як вчителі, так і діти. Нашим учням дуже подобалася підготовка, вони проявляли ініціативу, були активними учасниками всієї підготовки, пропонували деякі нам ідеї. Вчителі та учні школи вирішили не тільки відсвяткувати ювілей, а й провести цей урочистий день з користю. Саме тому на території обласного театру був відкритий благодійний ярмарок, кошти з якого підуть на підтримку наших захисників. Діти наші дуже переживали і відповідально віднеслися до цього святкування. Вони малювали чудові малюнки, які відправлять так само нашим військовим. Готувалися з мамами вдома, пекли ці смаколики різні, в школі готовили смаколики. Хочемо зібрати гроші і відправити це, звісно, буде символічно, відправити ці гроші на допомогу Збройним силам України. Якийсь наш внесок, щоб діти виховувати у дітей патріотизм, щоб діти усвідомлювали, що і вони якусь часточку свою віддадуть на допомогу армії. Організатори свята вдячні всім за участь та допомогу у проведенні цього урочистого заходу. Щиро дякую всім, хто долучився до того, щоб це свято в нас відбулося. Бажаємо перемоги, визволення нашій Україні. Хай буде все в нас добре. Слава Україні!